Надзвичайна ситуація у Сумах. 10 людей постраждали під час вибуху на пожежі на заводі та двоє з них у реанімації. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомили, що ця пригода трапилася на підприємстві, що виробляє алюмінієві ковпачки для вина, мінеральної води і медикаментів. Сьогодні зранку в виробничому цеху спершу пролунав вибух, а потім спалахнула пожежа. На підприємстві в цей час загалом було 19 людей. Від вибуху постраждали 10. До лікарні госпіталізували 8, з них двоє зараз в реанімації. Рятувальники швидко приборкали вогонь, який охопив 50 квадратних метрів виробничого цеху. Правоохоронці встановлюють причини вибуху.